Вітаю, шановні мешканці Трощанської територіальної громади, шановні земляки. З вами я, Михайло Кривошиєв, і, як і обіцяв, продовжую налагоджувати спілкування із членами громади в соціальних мережах способом відеоблогу. Тиждень, що минає, був надзвичайно складним. Ми відчули різкий зріст захворюваності серед населення на страшну хворобу COVID-19. І, на жаль, за минулий тиждень ми втратили членів нашої громади. Я хочу виразити щирі слова співчуття родинам, які відчули на собі страшну втрату. Я сподіваюся, що ті мешканці громади, які критикували владу за оголошення карантину, який було оголошено на випередження, а саме перед святкуванням 8 березня, нарешті зрозуміли, що це були не забаганки влади, а змушені кроки. Мені дуже прикро, що тільки після страшних подій ми починаємо розуміти елементарні речі. І я закликаю всіх мешканців Трощанської громади нарешті усвідомити страшну ситуацію, в якій ми зараз живемо, і ні в якому разі не нехтувати здоров'ям своїм та своїх близьких. Тому не виходьте, будь ласка, без зайвої потреби на вулицю та уникайте скупчень людей. Наголошую, це змушені кроки, але, на жаль, умови, в яких ми зараз живемо, змушують нас до цього. Але я вірю в те, що ми неодмінно впораємось, і вже скоро цей жах мине. Звичайно, цей тиждень не пройшов і без роботи, пов'язаної з облаштуванням благоустрою. Зокрема, вже тиждень ведуться роботи по наведенню ладу на Таращанському сміттєзвалищі. Працює техніка комунального підприємства, яка, зрештою, відновлена. Ми не орендуємо техніку у підприємців, а, повторюю, використовуємо власну комунальну техніку. Але мені дуже прикро, коли я щодня заїжджаю на сміттєзвалище і бачу, що не встигають бульдозери очистити дорогу до самого полігону, як наші мешканці вже знову починають викидати сміття на прочищених ділянках. Якщо ви вже заїхали на сміттєзвалище, а ми завчасно попередили про те, що в'їзд буде платним, таким чином даючи можливість мешканцям вивезти безкоштовно те сміття, яке назбиралось вдома, то протягніть, будь ласка, на 5 метрів далі від початку гори із сміттям. Якщо ви бачите, що тут розгорнуто, будь ласка, не треба там викидати. 2-3 метри і викиньте на ту купу, яка там ще є. Тому що робота бульдозера, вона дуже затратна по питанню пального і трудоресурсу. Бульдозер не дуже швидкий, тому щодня ми проходимо короткий відрізок дороги. І дуже прикро, коли наші трактористи працюють 3 дні поспіль, а потім приїздять і бачать, що половину того шляху, якого вони розчистили, знову закидано сміттям. Ми просимо просто викидати сміття на ту купу, яка ще не розгорнута. Я сподіваюся, що ми донесемо до наших мешканців такі елементарні речі. Крім того, мені було прикро, коли сьогодні, заїхавши на територію так званого нового базару, який знаходиться навпроти звичного нам районного ринку, я побачив, що якісь люди, але я так розумію, люди не з Києва заїздять на цю територію, а наші земляки зробили там сміттєзвалище. І по манекенах, і по тому сміттю, яке там є, чомусь щось мені підказує, що це, власне, працівники ринку, орендатори. Шановні орендатори, я нагадаю, що укладання договорів із благоустроєм на вивіз сміття – це не право ваше, а обов'язок, згідно закону. Тому, якщо ви вже не заключаєте договора з благоустроєм, принаймні не треба псувати благоустрій у себе під носом. Звичайно, ми наведемо лад, але і посилимо контроль за даним відрізком, за даною ділянкою. Ми регулярно об'їздимо стихійні сміттєзвалища по району. Картина насправді жахлива, але я обіцяю, що ми будемо вживати максимум заходів для того, щоб це питання вирішити. І вже з понеділка на вулиці міста Таращі та нашої громади повернуться ящики для сортованого сміття.
Я нагадую, сміттєзвалище не просто закрили, зробили платним. І так як дехто на цьому спекулює, що це буде коштувати аж 188 гривень, я повторюю, сміттєвий пакет, як і коштував, від 5 до 10 гривень, так і буде коштувати. Ми влаштуємо на в'їзді в сміттєзвалище причіп, і якщо у вас небагато сміття, один-два сміттєвих пакети, вам не доведеться їхати на полігон. Біля в'їзду ви розмістите своє сміття в причіпі, заплатите 10 гривень і поїдете по своїх справах. А наш трактор, наша техніка, даний причіп по мірі заповненості відвезе на сам полігон і вже там розмістить. Повторюю, ми будемо налагоджувати сортування сміття. Крім того, ми зараз працюємо над виготовленням контейнерів для всього сміття. І ці послуги зараз надає ЖЕБ, але ми хочемо розширити територію розміщення даних контейнерів, де ви зможете по мірі наповнення даного контейнера викликати благоустрій, щоб дане сміття було вивезено. І дана послуга не потребуватиме регулярного платежа, а виключно по мірі заповнення. Я нагадую, договір на вивезення сміття передбачає абонентську плату у розмірі 40 гривень на місяць і дозволяє вивезти у вас під дому 5 мішків. За рік ви зможете викинути 60 мішків зі сміттям. Якщо дане сміття відсортувати, пластик, скло, поліетилен і викинути безкоштовно в ті контейнери, які ми розмістимо на вулицях, то сміття для сміттєзвалища залишається не так вже й багато. І або самостійно за 10 гривень разово можна вивезти сміття на полігон, або ж за 40 гривень в місяць вас його заберуть прямо з будинку. Крім того, з понеділка було розпочато обстеження зелених насаджень по місту Тарашу, згодом і по району, де інспектори, екологи дають висновки щодо необхідності зрізання дерев, їх коронування, їх лікування, тому що цього передбачає закон. Я представник державного спеціалізованого лісозахисного підприємства «Київ лісозахист», начальник відділу Заболотня Галина Олександрівна. Проводимо обстеження зелених насаджень на території міста Тараща з метою приведення насаджень до належного санітарного стану, видалення аварійних дерев, видалення сухостійних дерев, дерев сильного з уражених рослиною напівпаразитом омелою, і також дерев, які створюють небезпеку для руху транспорту і жителів населеного пункту, також для відпочинку людей і відвідання парками дитячих майданчиків для того, щоб діти могли безперешкодно гуляти і відпочивати в місті. Така робота проводиться для того, щоб провести насадження до того стану, щоб вони повноцінно виконували свої захисні функції, для того, щоб вони приносили користь для населення і відповідали тим стандартам, які вони повинні бути для свого повноцінного виконання своїх функцій. Обстежено було близько 400 дерев, і робота продовжується в даному напрямку, і ми максимально швидко будемо намагатись почистити зелені насадження до того моменту, допоки вони пустять листя. І наш начальник відділу ЖКХ постійно з інспекторами їздить по місту. Я нагадую, хто ще не зробив заявки щодо наявних поблизу аварійних дерев, у вас є час, будь ласка, або засобами електронної пошти, або ж письмовому вигляді, телефоном звертайтесь в міську раду і до вас неодмінно приїдуть, щоб обстежити аварійність на дерев, які розташовані поряд з вами. Крім того, розпочато відновлення алеї Троянд, ініціатором якого став Олександр Лифенко. Міська рада долучилась до даного проєкту. Працівники благоустрою, техніка благоустрою була надана в допомогу небайдужим громадянам. І почва, ґрунт зараз підготовлений до висадження, і в наступну суботу і працівники міської ради, і небайдужі громадяни вийдуть на алеї, щоб відновити ту красу троянд, яка була в нашому місті ще за мого дитинства. Друзі, щиро вірю в свідомість наших мешканців. Сьогодні мені продемонстрували, не знаю, як правильно назвати те, що я побачив, можливо, це акт вандалізму, можливо, акт зневаги до пам'яті наших предків,
Але коли я пішов сьогодні до меморіалу воїнам Великої Вітчизняної війни, нами було помічено, що мідне покриття даного монументу почали, не знаю, викрадати, розкрадати. Ведуться такі по надрізам, по характерним ознакам пошкоджень, видно, що спочатку люди проводять підготовку, а потім вирізання цінних металевих складових даного монументу. Мені дуже прикро усвідомлювати, що це робить хтось із моїх земляків. Адже це не просто грабунок, а акт зневаги до пам'яті наших предків. Якщо я встановлю, хто це робить, то дана людина понесе дуже серйозне покарання. І якщо ви мене чуєте, я закликаю вас схаменутись. Але я закликаю свідомих мешканців міста. Якщо ви станете свідками цієї події, прошу негайно мені про це повідомити. Мені або поліцію, або ж працівникам міської ради. Друзі, я прошу всіх бути небайдужими до нашого міста. Я вірю, що разом у нас все вийде. Всім гарного вечора, міцного здоров'я, любов та поваги один до одного.